Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Rodina. Váš starý otec. Váš deduš. Onuka i onuk. Vnúčka a vnuk. Моя стара мама. Моя бабуся. Мій хлопець там. Мой приятель, мой хлопець є там. Старий отець. Дідусь. А внук. І онук. У мене є хлопець. Мам приятеля. Хлопця. Мам приятелку. У мене є дівчина. Ваш дідусь. Ваш старий отець. Моя внучка. Моя онука. Це мій хлопець. Тото є мій приятель. Ти си мій внук. Ти мій онук. У мене є дівчина. Мам приятелку. Мам стару маму. У мене бабуся. Я забудав, що є. Ти моя онука. Ти си моя внучка. Вона є моя приятелка. Вона моя дівчина. Мам стару маму. У мене є бабуся. З одного хибу сам на кінці.